днями у Смілянській дитячій книгозбірні відбулася зустріч четвертокласників школи номер 3 колегіуму з дитячою письменницею Анною Короленко. Останні 10 років пані Анни пов'язані з театральним мистецтвом. Нині вона є актрисою Черкаського обласного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка та керівником дитячої театральної студії «Рапсодія». Театром професійно я займаюся з 2010 року. Так, вже 11 років. Ну і до того мій перший вихід на сцену був у віці 5 років. Зовсім маленька дівчинка, яка співала і грала, і щось там робила на сцені. Мені подобається з дітьми говорити про театр, створювати з ними вистави, бачити те, як вони вчать якісь ролі, і як вони з захопленням відвідують заняття. Тому що є дуже цікаві діти, які абсолютно занурюються у атмосферу, яку я їм пропоную в студії «Рапсодія». Нещодавно Анна Короленко перевидала власну книжечку під чарівною назвою «Диво ліс». Це казкова історія про життя лісових комах та найважливіші життєві цінності – добро, дружбу, любов. Авторка хотіла підкреслити унікальність і дружелюбність комах, котрі прокидаються найпершими, завзято беруться до справи, спільно працюють. При цьому, зауважила авторка, чудовим співом спроводжується робота. І як і наші земляки-українці, справжні патріоти своєї держави, мурахи ще й захищають власну землю. «Диво ліс» – театральна п'єса, тож наголосила Анна Короленко, твір діти можуть читати і зі своїми рідними в ролях. Та найголовніше, що прочитавши казкову історію про Диволіс, діти обов'язково будуть спостерігати за лісовими жителями і в реальному житті. Книга містить ще цікаві розмальовки, які створила подруга письменниці – черкаська художниця. Школярі були надзвичайно активними, разом згадували лісових звірів, ототожнювали їх з казковими героями. Авторка майстерно провела інтерактивний діалог з дітьми. Коли сонечко посміхається, розмивається росяними крапельками, настає рано, прокидається все живе. І наш диволіс разом зі своїми жителями. Так починається новий день. Пісні лунають на всі боки про диволіс, наш диволіс. Гуртом усі співаємо і друзів величаємо. Гуртом усі співаємо і друзів величаємо. Молодці! Під час спілкування Анна поділилася зі школярами головними секретами створення книги і навіть продемонструвала власну акторську майстерність. Що треба для того, аби вийшла у світ книжка? Хто знає? Що треба? Перше, що? Написати що? Сюжет. Правильно. Або якусь ідею мати, да, її написати поетично. Придумати, які герої будуть в тому сюжеті, правда? А ви знаєте, яку таємницю автори приховують? Вони приховують таку таємницю. Коли вони пишуть якийсь твір, то вони часто його беруть з життя. Або головних героїв вони беруть зі свого оточення. От, наприклад, головний герой, хто буде читати цю книжку, той побачить, прочитає, що головний герой цієї п'єси, його звати Богомол. І це якраз є такий прототип мого чоловіка, тому що він лікар, і Богомол теж лікар, який живе у лісі і намагається всіх ніби застерегти від якоїсь негоди. Пісня «Мурах». Ранечко до роботи, взялися ми гуртом, не знаємо турботи, співаємо разом. Як сонечко всміхнулось, прокинувся наш ліс, берімося за справу, що новий день приніс. Анна Короленко залюбки відповіла на запитання смілянських школярів. Вона зізналася, що з допомогою літературного слова намагається зробити світ більш цікавим, добрим, а людей – чемними і чесними. У свою чергу діти також віддячили авторці за її щирість. Випускники молодшої школи декламували вірші, порадували гостю пісенним дарунком і навіть презентували спільну картину про диволіс. Малюнок, пообіцяла Анна Короленко, знайде місце у її театральній студії. Зустріч була теплою, жвавою і невимушеною. Та головне, четвертокласники пообіцяли більше читати, беручи приклад з комах, берегти і цінувати землю, не смітити, берегти ліс від пожеж тощо. Наприкінці заходу задоволені читачі придбали книги з автографом авторки та зробили чудові фото на пам'ять. Це вже мій другий візит до будинку, в якому живе сила селена дитячих книжок. Вдячна за ваше запрошення і увагу до моєї творчості. Настрій, подарунки та вдячність повезла з собою додому. Нехай світ багатіє добром і любов до читання множиться. Написала після візиту у Смілу Анна Короленко на своїй сторінці у Фейсбуці.